Промивка та оздоровлення русла річки Інгулець розпочалися ще у квітні. Вода подається з Дніпра, після чого пропускається через Карачунівське водосховище. На сьогоднішній день каналом Дніпро-Інгулець подано вже понад 110 мільйонів метрів кубічних води. При цьому з Карачунівського водосховища пропущено 118 мільйонів, що значно перевищує обсяг, який подається каналом. Для недопущення зменшення рівня води в Карачунівському водосховищі, яке джерелом є джерелом питного водопостачання як для нашого міста, а також для Криворізького району та населених пунктів Кіровоградської області. Виконкомом Криворізької міської ради порушувалося питання перед Держводагентством України щодо необхідності подачі води каналу Дніпро-Інгулець в тому ж обсязі, який пропускається через Карачунівське водосховище. Звернулись криворізькі екологи до Держфондагентства із питанням щодо оздоровлення річки Саксагань. За словами фахівців, санітарно-мікробіологічні показники якості води Саксагані не завжди були задовільними. Якщо ми обнаружимо какие-то изменения, те, которые мы считаем, что они противоречат тем показателям, которые должны. Мы вот в этом промежутке между точками опробования обязательно проведем исследование, посмотрим, возможно, и найдем те источники, которые загрязняют речку. Результати досліджень якості води у річці Інгулець будуть відомі вже через два тижні. З наступного тижня екоспеціалісти розпочнуть перевірку води у річці Саксагань. Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.